Дітей ледь не збив автомобіль на очах у матері. Тільки після цього батьки дізналися, що їхні близнюки глухі. Малюкам терміново знадобилися слухові апарати. Де взяти 200 тисяч гривень, переселенці з Гранітного не знали, стукали у всі двері. Хто відгукнувся, дивіться далі. Артемовій Алісі по 2,5 роки. Про те, що діти глухі, їхні батьки навіть гадки не мали. Ніхто цього не помітив, ні ми. Можете за те, що опиту з дітьми не було, ні врачі. Та коли Аліса ледь не втрапила під колеса автомобіля, мати неабияк збентежилася. Я не слышу, що їм кричиш, стой. Машина їде, вона її не слышить. Діагноз лікарів – нейросенсорна туговухість 4-го ступеня – шокував батьків. Звісно, був ступор, було тяжело. Вийшли, звісно, там. Дівчата мої, Світа, їм мама в шокі, плачуть. Лікарі пояснили, щоб діти змогли розмовляти, потрібні слухові апарати. Де дістати 200 тисяч гривень, родина переселенців з Гранітного не знала. Гроші збирали всім миром, допомогли рідні, друзі, ба навіть сусіди. Одного дитину ми зібрали достатньо швидко, цю суму, а на другого, тобто, ну, ніяк. Тобто, ми звернулися і к депутатам, ну... Не можна було гаяти часу. Медики порадили родині звернутися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Я заходив на страничку фонду, тобто хоч зрозуміти, знайшов адресну медицинську допомогу. Молодці, ребята, там проніклись, мабуть, ситуацією. Благодарність Анатолію Нідовичу і фонду, це, мабуть, безгранична на всю життя. Родина приїхала до Запоріжжя по нові слухові апарати. Необичні звуки, не можуть слухати в принципі. Аліса повсякчас у тата на руках. Сьогодні перед нею простягся величезний новий світ звуків. Кожен ранок у цій родині тепер починається однаково. Стараюся, як проснулись, одразу одіти. Алісі допомагає мама, Артемові – батько. Синя – це ліва у нас ушка. Щодня близнюки пізнають нові, незнайомі їм раніше звуки. Сьогодні уперше почули море. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. Деталі.